Служба безпеки України інформує. Чергового хабарника, але вже на Сумщині, затримали агенти СБУ минулого місяця. Чиновник вимагав щомісячну данину за те, що його підлеглий перебував на посаді. Хочеш працювати на держслужбі – плати щомісячний хабар. За таким принципом вибудував роботу своїх підлеглих керівник одного із відділів Сумської обласної державної екологічної інспекції. Держслужбовець, який також є депутатом Сумської обласної ради, вимагав від свого підлеглого щомісячну данину у розмірі 2000 гривень за безперешкодне перебування на посаді. Агенти СБУ затримали зловмисника у місті у власному автомобілі під час отримання чергової частини хабара у 4000 гривень. У Харкові Служба безпеки України попередила замовне вбивство керівника комунального підприємства, а саму замовницю затримали. Замовниця пропонувала за вбивство 10 тисяч доларів, а саму смерть потрібно було замаскувати під нещасний випадок. Агенти СБУ через своїх інформаторів у кримінальних колах отримали дані про те, що у Харкові місцева мешканка підшукує виконавця для вбивства колишнього чоловіка своєї доньки. За це вона була готова заплатити 10 тисяч доларів США. Правоохоронці встановили, що мотивами зловмисниці була помста, а також наміри разом з донькою заволодіти спадщиною чоловіка. Під час багатоходової спецоперації співробітники Служби безпеки детально зімітували вчинення вбивства та надали докази замовниці. Організаторку злочину правоохоронці затримали під час остаточного розрахунку з виконавцем. І знову хабарі, цього разу у Харківському аеропорту. Агентам СБУ стало відомо, що митники, які працюють на литовищі, організували цілу схему по вимаганню грошей. Службою безпеки України задокументовано 5 випадків хабарів на загальну суму 20 тисяч гривень. Посадовці митного посту «Харків-аеропорт» організували механізм вимагання грошей з пасажирів за приховування від відповідних служб іноземних держав фактів вивезення з України підакцизних товарів. Інформування партнерських митних служб інших країн передбачені відповідними протоколами до угоди про асоціацію України з Європейським Союзом для спільного виявлення та припинення правопорушень. Під час досудового розслідування правоохоронці задокументували 5 фактів отримання митниками хабарів від авіапасажирів на загальну суму 20 тисяч гривень. Агенти затримали одного з фігурантів справи у приміщенні міжнародного аеропорту Харків під час одержання чергового хабара у розмірі 6 тисяч гривень. Служба безпеки України. Ваша безпека. Наша турбота.